17 вересня близько 9 години вечора до чергової частини Новобаварського відділу поліції надійшло повідомлення від медиків швидкої медичної допомоги про те, що в одному з барів по вулиці Москалівській виявлено труп чоловіка. По приїзду правоохоронців на місце події було встановлено, що 49-річний загиблий той вечір розпивав спиртні напої з іншим 43-річним чоловіком. Згодом між ними виникла суперечка, в результаті якої 43-річний чоловік спричинив потерпілому смертельні тілесні ушкодження, від яких останній помер. Встановлено, що зловмисник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за хуліганство. Правоохоронцями Новобаварського відділення поліції було затримано раніше судимого 43-річного чоловіка. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу затриманому.